20 молодих українців сьогодні отримали нагороди від Кабміну за активну громадську діяльність у регіонах. Серед них – спортсмени, підприємці, лікарі та айтішники. Прем'єр Володимир Гройсман вручив їм пам'ятні медалі та грошові премії по 50 тисяч гривень. Він закликав українську молодь активніше долучатися до управління державою. Каже, це допоможе динамічно розвивати країну. Це шлях, який ви проходили не один день. Ви формували ідеї, гуртували навколо себе людей, реалізовували ці ідеї. Ви несете цінності в суспільство, що є дуже важливо. В багатьох сферах, які є дуже важливими для сталого розвитку нашої держави. І тому я вважаю, що попереду, в нашому майбутньому, а майбутнє, як завжди, починається завтра, ви маєте відігравати ключову роль.